з точки зору мирного процесу, виконання Мінських угод, звернення до міжнародних організацій, які стосуються безпеки нашої країни. Тому запропоную вашій увазі сьогодні особливий порядок розгляду цих зазначених питань, для того, щоб ми могли сьогодні до закінчення нашого засідання розглянути їх і прийняти відповідні рішення. Тому прошу народних депутатів займати у залі свої місця, для того, щоб ми розпочали реєстрацію. Будь ласка, заходьте, займайте свої місця, шановні колеги, народні депутати. Будь ласка, прошу включити систему Раду для реєстрації. ...332 народних депутата у залі. Шановні колеги, давайте привітаємо нашу колегу Олену Масоріну з